Росіяни та білоруси не братимуть участь у змаганнях із кінного спорту на Олімпійських іграх 2024 у Парижі. За інформацією Міжнародної федерації кінного спорту, представників РФ і Білорусі не допустили. Водночас спортсмени від цих країн участь в Олімпіаді 2024 все ж таки візьмуть. Щоправда, виступатимуть у нейтральному статусі і лише в індивідуальних видах спорту. Команди на змагання не допускаються. Також обмеження поширюватимуться на тих атлетів, які активно підтримують російську агресію проти України чи уклали контракт на службу в російській чи білоруській арміях і спецслужбах. Утім, ще в липні в МОК запевняли в тому, що запрошення на участь в Олімпійських іграх 2024 росіянам і білорусам не надсилатимуть. І ми долучаємо до ефіра Жанна Беленюка, народного депутата України, олімпійського чемпіона з греко-римської боротьби. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пропоную почати от з того, що МОК призупинив діяльність Російського олімпійського комітету. Як оцінюєте це рішення в тому в контексті того, які наслідки це тягне для Росії? Це в першу чергу репутаційні наслідки. Це було у відповідь на те, що вони почали приєднувати нові суб'єкти, тобто тих територій, які були окуповані цією державою-терористом, і впроваджувати там, створювати там нові свої суб'єкти олімпійського руху. Ось, і це якби відвертий плювок в обличчя Міжнародному олімпійському комітету. Тобто, хоча Росія неодноразово показує, що вона плювати хотіла на міжнародне право і на те, що прописано безпосередньо в Олімпійській хартії. Ось, і вона неодноразово робила свою агресію саме під час дії так званого олімпійського перемир'я, коли йдуть Олімпійські ігри, починаючи з 2008 року, коли вона вторглася в Грузію, потім ми пам'ятаємо 2014 зимові Олімпійські ігри і анексія Криму і розв'язання війни на Донбасі. І зараз минулого року зимові Олімпійські ігри в Пекіні, і вона розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тобто це для неї традиційно, на жаль. Я пам'ятаю вашу позицію, вона така сама, як і всієї спортивної спільноти нашої країни, щодо участі російських і білоруських спортсменів, повне виключення, правильно? Абсолютно. Вони не мають жодного морально-етичного права приймати участь у міжнародних змаганнях такого рівня. А такі аргументи чують в МОК? От які аргументи озвучуєте у Міжнародному олімпійському комітеті, аби бути почутими? Да, абсолютно всі аргументи, починаючи від того, що вони коять зараз на території нашої країни. І взагалі основне – це те, що початкова реакція Міжнародного олімпійського комітету, вона була такою, що вони відсторонили більш ніж на рік представників Росії та Білорусі під будь-яким статусом приймати участь в міжнародних змаганнях. Що за цей рік змінилося, невідомо, тому що Росія як вбивала українця, так і продовжує це робити кожного дня. І це основний аргумент. Ми не розуміємо, з якого приводу взагалі Міжнародний олімпійський комітет почав переглядати свою політику стосовно відсторонення представників Російської Федерації. Ось, це основне. А вже ж ми надсилаємо і листи, і закликаємо міжнародне спортивне суспільство підтримувати нас. На жаль, наразі в Україні не вдалося сформувати навколо себе коаліцію країн, які б готові були бойкотувати Олімпійські ігри в разі допущення Російської Федерації до цих змагань. Це б дуже суттєво посилило наші позиції, якщо б, до прикладу, 15 країн, які були готові і на рівні своїх національних олімпійських комітетів заявили про свою готовність бойкотувати ці ігри. Наразі, коли ми, по суті, одні, і цей інструмент, він, на жаль, недієвий. Щодо бойкоту, але ж наші спортсмени готуються, і от цікаво, які такі процедурні можуть бути підводні камені, коли росіяни можуть на щось спровокувати, наприклад, там протягнути руку і не привітався або не попрощався спортсмен, що спортсмена можуть потім дискваліфікувати, або спільні фото. От є такі моменти?
такі моменти абсолютно можуть бути. Я думаю, що на рівні міжнародного олімпійського комітету вони будуть пропрацьовані, і нашим спортсменам однозначно дозволять не потискати руку як прояв жесту поваги до свого опонента, представникам з Росії та Білорусі, тому що вони не заслуговують на цю повагу. І звісно, що зараз вже на рівні міжнародних федерацій спортивних це відбувається. Ми пам'ятаємо всі інцидент з Ольгою Харлан, яка не потисла руку, і після цього її дискваліфікували, але потім це рішення було відмінене. І наразі всі розуміють, в якому становищі перебувають українські спортсмени, що вони ні за яких обставин не можуть собі дозволити цього жесту прояви поваги. Ось. І я думаю, що це питання буде якби вирішено ближче до самих Олімпійських ігор. Це ми змагання. Ну, таке людське питання. Як вважаєте, спортсмени, якщо вони зіткнуться, так би мовити, на майданчику змагань з росіянами, білорусами, наші, це додасть їм духу, люті для перемоги, чи не завадить це перемогти? Або навпаки, це такий психологічний тиск матиме? Ви знаєте, це з однієї сторони дуже висока відповідальність перед нашими для наших спортсменів. І звісно, що вони, я їх як закликаю готуватися як найкраще до цих змагань, тому що дійсно подібні сутички вони будуть мати напевно суттєвий резонанс, і як і Росія в разі чого може їх використовувати для своєї пропаганди, в тому числі і для провокацій. Треба бути готовими і до провокацій, і готовими перемагати, віддати всі сили для того, щоб здобути перемогу, потішити наших вболівальників, наших бійців ЗСУ, які спостерігають за звитягами українських спортсменів. І звісно, що треба все зробити для цього. Але це спорт, ми всі розуміємо. В будь-якому випадку, незважаючи ні на що, треба боротися до кінця, проявляючи таким чином свій характер і незламність українського духу. Пане Жене, хочу уточнити. От спортсмени, які представляють ЦСКА, Динамо, вони ж не можуть бути нейтральними? Абсолютно не можуть, і це прописано в рекомендаціях Міжнародного олімпійського комітету. І саме головна задача наразі, щоб ці рекомендації дійсно, які були впроваджені, дійсно їм слідували. Тому що ми знаємо на рівні деяких міжнародних федерацій спортивних, таких як, до прикладу, Міжнародна федерація дзюдо, боротьби дзюдо, вони допускали контрактників силових відомств своєї Російської Федерації до участі в змаганнях. І всі ці доводи, які були представниками нашої національної федерації доведені до керівництва цієї федерації, вони не були сприйняті. Я сподіваюся, що на рівні міжнародного олімпійського комітету таких викривлень не буде, і вони будуть підходити професійно, і фактично ті спортсмени, які або мали, або мають контракт з силовими відомствами своїх держав, вони не будуть мати змогу приймати участь у змаганнях. Ну, в Москві вони кажуть, що це давно вже забуте, це створювалося як армійська структура, але зараз це вже нічого немає, це приватна структура. І ще, от атлети, рішення Всесвітньої асоціації легкої атлетики про заборону Росії брати участь у міжнародних змаганнях. І тут поряд така новина, що нейтральні російські атлети. Як це суміщається між собою, оце рішення МОК дозволити їм участь? І заборона. Міжнародна федерація, як, до прикладу, наші друзі з Міжнародної федерації легкої атлетики, вони можуть абсолютно спокійно не дозволити їм приймати участь в своїх змаганнях. І тобто вони будуть заблоковані. Це все залежить від лобі самій федерації, внутрішнього лобі. Якщо, на жаль, в Росії здебільшого воно присутнє, тому що вона дуже сильно працює на рівні взагалі спорту міжнародного і залучає, проштовхує свої інтереси саме всередині різних федерацій. Легкі атлетиці, вони вистояли, вони не дали змогу їх, не дозволили їм наразі приймати участь в змаганнях загалом і безпосередньо в Олімпійських іграх теж. І Себастьян Коу, очільник цієї федерації, він сказав, що можливо глядачі і зможуть побачити росіян на Олімпійських іграх, але не в легкій атлетиці, за що йому особисто і від цих українців велике дякую. І знову ж таки процедурно. В нас є ще шанс, вірніше у вас, оскаржити це рішення Міжнародного олімпійського комітету? Чи, можливо, наші партнери можуть це зробити?
Ви знаєте, з того, що я чую, наші спортсмени зараз, наші партнери, і ми вимагаємо від Міжнародного олімпійського комітету перелік цих критеріїв для того, щоб відслідковувати їх коректність і відповідність тим спортсменам, які будуть залучені до цих змагань. З приводу рішення, я думаю, що можливо в якомусь судовому процесі це можливо оскаржити, але наскільки він затягнеться і чи не буде рішення нам якби після того, як вже відбудуться самі Олімпійські ігри, то я нічого сказати не можу напевно, тому що, як правило, всі ці судові процеси, вони розтягуються дуже суттєво в часі, а до Олімпійських ігор залишилось десь біля півроку. 26 липня початок. І які перспективи? От ви ж спілкуєтеся з спортсменами, слідкуєте за їхньою кар'єрою, підготовкою. Які в нас перспективи, в яких видах спорту на цих Олімпійських іграх? Я дуже сподіваюся, що перспективи у нас достатньо серйозні, достатньо гарні. Тим паче, що Україна у нас здебільшого гарно себе проявляла на міжнародних змаганнях, незважаючи на той контекст, в якому перебуває зараз наша країна. І незважаючи на це, ми зайняли третє командне місце на європейських іграх. Тобто це суттєвий показник, і це нам говорить про те, що незважаючи на війну, незважаючи на те, що спортсмени знаходяться в постійному стресі, незважаючи на те, що більшість, точніше, велика кількість спортивної інфраструктури зруйнована росіянами, вбито більш ніж 350 представників українського спорту. Тим не менш, українські спортсмени, і вони мотивуються подальшими перемогами, тренуються і йдуть до реалізації своєї мрії і до прославляння нашої країни безпосередньо. Тому я сподіваюся, що вони зараз будуть ще більше мотивовані здобувати медалі, знаючи, що наші захисники в Збройних силах України, жертвуючи своїм життям, зараз виборюють територіальну цілісність і незалежність нашої країни на передовій. Тому я думаю, що спортсмени, вони все зроблять для того, щоб потішити як глядачів, як і представників ЗСУ, так і наших вболівальників, і піднімуть високо український стяг в Олімпійському Парижі. Так, бажаємо їм тільки золота. Я вам дякую за те, що знайшли час і з нами поспілкувалися, за ваші відповіді. Це був Жан Беленюк, народний депутат України, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби.